«Відіскоп». Розпочинали ми з Олександра Гаденюка, який ще за часів Радянського Союзу переїхав до Північної Америки. Потім були Дмитро Христич, Ігор Чибірів, Варламов, Федотенко, Панікаровський. Ну, а власне, зараз ми прийшли до того, що жодного представника України в НХЛ немає. Чи логічно це? Мабуть, все ж таки логічно. Якщо трішки глибше подивитися на це запитання, є в Північній Америці так звана канадська хокейна ліга. Це три найсильніші юніорські ліги світу, які зібрані під одним прапором, за територіальною ознакою їх розподілили. Ось там свого часу виступало дуже багато українських хокеїстів. Але починаючи з 2007 року, лише один український гравець, це Павло Подакін, виступає саме в цій лізі. Це ліга юніорська, туди приїжджають найталановитіші молодих хокеїсти світу, в тому числі, наприклад, із Росії, де є своя, здавалося б, сильна ліга МХЛ, але при цьому найталановитіші воліють їхати до Канади, тому що там краще готують до дорослого хокею. Багато йде розмов про Віталія Ляльку, що він в майбутньому зможе потрапити, у всякому разі, на олівець скаутам Національної хокейної ліги, чи потрапить до ліги, це вже інше питання, але сам факт, що може отримати таку змогу. Але якщо бути більш об'єктивним, свого часу, коли виступали ті ж Варламов, Проценко, Федотенко, Панікаровський, конкуренція у внутрішньому чемпіонаті, у внутрішньому дитячому юнацькому хокеї була значно вища. І тому один окремо взятий Лялька зараз виділяється на фоні своїх однолітків значно сильніше, ніж свого часу виділялись ті ж самі Федотенко чи Панікаровський. Проблема, мабуть, в кадровій підготовці. Не так працюють дитячі юнацькі школи. Десь починає зменшуватися на них тиск в тому плані, що ніхто не вимагає результату. Всі ми розуміємо чудово, що на пострадянському просторі найкращі дитячі школи працюють лише тоді, коли вони знаходяться в структурі хокейного клубу. Коли клуб хоче бачити власних вихованців у складі основної команди майстрів, то, звісно, що він буде приділяти багато уваги дитячої школи. Якщо школа готує вихованців незрозуміло куди, ну, от, власне, такі результати ми і маємо. Відіскоп. Спортивне відео.